мы таким маршем войдем в Симеиз. Они вызвали все, и полицию, и казаков. Відбувається просто насилля. Тут дуже сильно ущемляють права, запрещаються можливі організації, фонди. Тобто людям направляють все так, щоб відбувалася травля. Ми не покажемо обличчя Олександра. Про його гомосексуальність не знають ні батьки, ні навіть друзі. За його словами, він один з небагатьох проукраїнських геїв, які залишилися в Криму. Більшість проросійсько настроєна. Да. Тому що українсько настроєному гею, тим більше в Криму, дуже складно. Вони просто не витримують, мабуть, той пресинг, який відбувається зі сторони Росії. Им просто становится неинтересно, невозможно, и они уезжают отсюда. Ще в 2013 році російська Держдума ухвалила закон про заборону гей-пропаганди, нібито для захисту дітей від нетрадиційних цінностей. На ЛГБТ-акціях у Росії поліція почала затримувати учасників. Тепер і в Криму за публічну підтримку геїв, лесбійок, бісексуалів чи трансгендерів можуть затримати і оштрафувати до 500 тисяч гривень. Люди боятся, что о них узнают, что донесут, что раскроют их имена. Они просто боятся. Боятся того, что за ними придут или начнут как-то их ущемлять, их права. Возможно, на работе, в университете, в школе. Без разницы, где найдут способ. Востаннє акція на підтримку гей-спільноти на півострові відбувалася у 2013-му. Тоді лише 10 людей у день ВДВ вийшли з плакатами на захист прав секс-меншин. Мы считаем, что дискриминация по признаку сексуальной ориентации – это фашизм. Поскольку мы живем не при Гитлере, мы не собираемся делить людей на правильных и неправильных. По Конституции Украины все люди рождаются с равными правами. А через рік, у 2014-му, провести таку акцію вже на анексованому півострові стало ризиковано, зізналася її організатор Марта Хромова. Сама дівчина переїхала до Москви, а її однодумці – до Києва. Я не уверена сейчас в безопасности любых активистов. Собственно, мои товарищи, которые участвовали в той акции 2 августа и которые представляли оппозиционное левое движение, которые выступали, поддерживали евроинтеграцию, выступали за Майдан, они сейчас вынуждены были все покинуть Крым, они уехали в Киев, потому что людям поступали прямые угрозы. У Криму зникли всі організації, пов'язані з ЛГБТ-спільнотою. Заклади для секс-меншин або припинили свою роботу, або ж переформатували бізнес. Почастішали випадки так званого полювання на геїв. Коли заходять в тематичні або чати, або там форуми, або якісь групи, так само, тобто, призначають зустріч людині, і потім відбувається просто насилля, тобто, причому... Ну, якби важливий момент, на це зовсім не реагують правоохоронні органи. Правозахисники з Центру громадських свобод разом із російськими колегами провели дослідження про проблеми гомофобії на непідконтрольних Україні територіях. Анонімно опитали понад 100 осіб. Ось лише деякі історії кримчан. Друга зловили, коли він йшов додому. Його побили. Ті, хто напали, викрикували гомофобні гасла. Він лежав у лікарні з черепно-мозковою травмою та поламаними ребрами. Батьки звернулись до поліції, але не говорили, чому його побили. Ніхто нікого не знайшов, ніхто нікого і не шукав. В квартирі виявилося 5 агресивних гомофобів. Вони роздягнули його, завели в душ, били, змусили лизати унітаз, пити горілку. Знімали все на камеру. Він іноземець, не знав, що робити. Потім вони виклали це відео в інтернет. Це його дуже травмувало. Відомий російський ЛГБТ-активіст Микола Алєксєєв уже кілька разів подавав заявки на проведення гей-парадів у містах Росії та Криму. І щоразу отримує відмови. Тепер активіст судитиметься з російським урядом у Європейському суді з прав людини. Алєксєєв розповідає, що кримські чиновники особливо агресивно реагують на його діяльність. Мне вообще непонятно, какие-то совершенно безумные чиновники, которые бегают с фотоаппаратами, фотографируют, кто там заявки на гей-парады подал, машины фотографируют, значит, передают информацию, там правоохранительные органы следят везде. Ну, то есть вот такая вот такого атмосфера, такая напряженная весьма. Нигде такого в России не видел, как в Крыму.
Сергій Аксьонов заявив, що єдиний парад, який відбуватиметься у Криму – військовий. Водночас підконтрольний Москві глава Криму заявив, жодної дискримінації ЛГБТ немає. Мовляв, влада просто змушена боротися за здорову націю. Органы власти не позволят пропагандировать то, что противоречит моральным ценностям народов Крыма и вызывает возмущение и отвращение у подавляющего большинства крымчан. Здесь нет никакой дискриминации. Мы не лезем в личную жизнь граждан. Пусть каждый живет как хочет. Но мы должны оградить людей, особенно молодежь, от акций, которые направлены на разрушение морального здоровья нации. Это наше право и наша обязанность. А то бля, каблуки сломаны, 7 ногтей, ну как не бывало. Везде платьица моя порвана. Это я в ежах забухала. Хорошее настроение, еще раз ежи! Ось це єдиний острівець свободи для ЛГБТ у Криму. Легендарний клуб «Єжи». Тут досі проводять вечірки під час курортного сезону. Травесті діви влаштовують шоу і розважають відвідувачів. Розказали нам, що туристів тут стало в декілька разів менше. А в Росії діє закон про пропаганду гомосексуалізму. Скоріше всього, у людей з'явився, во-первых, некий страх посещати, наверное, дане заведення. Раз. Во-вторых, говорят, что много украинцев сюда раньше приезжали, в том числе и ребят. А це Денис. Любителі травесті-шоу знають його як Жанну Сімаїс. Саме він багато років був арт-директором і головною зіркою в «Єжах». Після анексії до Криму не їздить. Згадує, як із колегами у травесті-образах могли гуляти Сімаїсом навіть серед білого дня. Тепер, каже, рівень нетерпимості у людей значно виріс. Ой, я думаю, що вони б визвали все. І поліцію, і козаків, і всіх остальних. Вони ж, кримчани, люблять туриста як такового. Тогда эти туристы приносили им деньги. Теперь им деньги, как они думают, приносят туристы, интегрированные туда правительством. Жанна Сімаїс була однією з головних зірок маршу рівності у Києві минулого літа. Тепер обіцяє повторити прайд на півострові. В Криму це буде во второй день деокупації. Ми таким маршем войдем в Сімаїс. Назар Ситник, Катерина Некреча, Крим Реалії. Програма «Важливо про триває». Працюємо для вас в прямому ефірі. Продовжуємо нашу програму. Що ми не переглянули сюжет від наших колег з Радіо Свобода і будемо говорити зараз про права ЛГБТ на непідконтрольних територіях. Вітаємо в нашій студії гостю. Це Олександра Романцова, заступниця голови правління Центру громадянських свобод. Вітаємо вас. Ми бачили ваш коментар у сюжеті. І ви зазначили, що робили дослідження про проблеми гомофобії на непідконтрольних територіях. І, власне, хочеться більше дізнатися про це дослідження. Яким чином його вдалося вам взагалі провести? Доброго дня. Да, дійсно, ми з партнерами. Це антидискримінаційний центр «Меморіал», одна з організацій, яка перша потрапила в російські списки іноземних агентів. І зараз... Чи не це серйозний тиск на їхню роботу? Ну, тобто вони передислокувалися, майже вся організація сім'ями переїхала в Брюссель, але вони продовжують працювати і співпрацювати з нами стосовно прав людини. І тим більше на непідконтрольних територіях. І наше дослідження, воно насправді починалося як така цікава, а наскільки от ця гомофобія, яка на законодавчому рівні закріплена в Російській Федерації, вплинула на ті території, які стали тепер більш їм підконтрольні. Це Крим і ОРДЛО, відповідно. Саме тому ми з цієї організації, вони звернулися до нас, запросили, що кажуть, що, звичайно, ми хотіли б з українськими правозахисниками зробити таке дослідження. Ми зрозуміли для себе, що дійсно повний вакуум тих організацій, які займалися проблемами ЛГБТ в Криму та на Донбасі, ну, якби він змусив всю ситуацію погіршити. Відповідно, ми вирішили з'ясувати, а наскільки це насправді погіршило, чи можливо організації там наразі не діють, наскільки не діють. Причому не діють як організації, що займалися питанням ЛГБТ, так і, наприклад, супутні сервісні організації, що підтримували ВІЧ-інфікованих клієнтів, наприклад, чи проводили там психологічну підтримку родичів, в яких, ну, наприклад, там проблеми
з комунікацією сім'ї, чи саме через сексуальну орієнтацію або дезорієнтацію дитини. Тобто питання було в тому, що немає організації, а як же це вплинуло на людей, для яких вони працювали. І тоді ми почали шукати, перш за все, тих, хто виїхав з тих територій, бо розуміли, що публічні особи, звичайно, як і в Криму, так і в Ордло, одразу потрапили в цькувальні листи, вони одразу були, на них одразу була спрямована агресія, тому що більшість організацій, які там працювали, вони одразу були проукраїнські, тому не тільки через те, що вони працювали саме з ЛГБТ, а саме через їх активну позицію, вони потрапили в списки, так ми називаємо шутінг-ліст, майже одразу, і вони виїжджали сюди, і зараз працюють, здебільшого з них збереглися і працюють або в Києві, або в інших містах, куди переїхали внутрішньо переміщені особи. І питання лишилося, звичайно, а як же ж ком'юніті, тобто ті люди, які лишились таких місць, де вони могли б зустрічатися, де могли б проводити якісь заходи за своєю тематикою. І, відповідно, вони теж позакривалися. Були дуже гучні закриття клубів в Донецьку, там, де зі зброєю просто залетіли на вечірку, і, власне, проблеми були як і в організаторів, так і відвідувачів. В Криму, як ви вже бачили, якби з сюжету, були такі міста традиційні, де зазвичай збиралися. влітку, ну не то, що прямо збиралися, але влітку ти точно знав, що це френдлі міста, і тобі не потрібно якимось чином там скривати свою орієнтацію чи орієнтацію твоїх друзів, тобто компанії могли бути просто спілкуватися про все, що завгодно, і не було жодних проблем, і ніхто тебе не питав, власне, ну, а якою ти орієнтація. От, і з того, що ми побачили, найстрашніше, що відбулося, це люди втратили комунікацію один з одним. Тобто немає організації, немає френдлі місць, де люди можуть збиратися, немає можливості захищати свої права, навіть звертаючись в поліцію, бо насилля по відношенню до відкритих представників ком'юніті ЛГБТ завжди було на високому рівні, але питання, що законодавчо будь-яка людина має бути захищеною. І виконувати цю функцію має поліція. В Криму, в Ордло, можливості звернутися до будь-якої структури, яку себе називає поліція, або яка взяла на себе функцію захищати порядок чи, власне, безпеку громадян, на це не реагує. І це призвело до того, що такі практики, як цькування, як, наприклад... І про насильство ми щойно в сюжеті бачили, про побиття, такі випадки. Чи, наприклад, дискримінація з боку навіть сусідів, чи дискримінація на роботі, коли людину просто звільняють за те, що хтось запідозрив, навіть її питати не будуть. Просто запідозрили, що вона або в такому місці була, або в такій компанії, або в неї сексуальна орієнтація не така. І, тобто, оці ці, всі ці порушення, вони не мають відповіді з боку поліції. Тому, якщо говорити, звичайно, там немає гасел там, про насильство над ком'юніті ЛГБТ, але оцей загальний страх незахищеності, те, що ти не знайдеш просто десь допомоги, оце найстрашніший результат того, що відбулося, коли Росія зі своїм відношенням до різноманіття людського прийшла на ці території. Ви досліджували певну суспільну думку протягом якого періоду? Ми досліджували, власне, цей дослід ще був в 2015 році. Ми зібрали свідчення тих, хто виїхали, та тих, хто ще лишалися на тих територіях. Там більше 100 інтерв'ю, дуже різних. Звичайно, як ця тематика, як ви бачили в сюжеті, що досить рідко людина може відкрито про це говорити, перш за все, тому що це фізична безпека, і коли хтось говорить, та, яка ж дискримінація в Україні може бути, а просто людей фізично просто б'ють і калічать, тому багато хто інкогніто надавав нам інформацію, проте тенденції, вони спільні і загальні. Тобто людина просто втрачає можливість говорити, і навіть не тільки говорити, а просто жити своїм життям, не зважаючи на те, що хтось вирішив його оцінити як не таке. І ми провели це дослідження, ну, якби, якщо говорити про період, там, це зайняло близько там, 3 місяців, бо саме набрати якомога більше свідчень. І коли опублікували, то воно мало певним чином резонанс, саме в тому числі і тому, що ЛГБТ-спільноти, як правило,
зі своїми організаціями борються за свої права, і, на жаль, немає от такого, такого спільної картини, що їх права включені в загальну проблему агресії Російської Федерації. Що не тільки проблема в тому, що ми там старі люди не можуть виїхати і покинути свої будинки в Орло, або в Криму люди втратили бізнес, втратили можливість навчатися, там, затримання іщі, там, затримання за релігійними ознаками і так далі. Так, так. Тобто, оце було перший раз, коли ми показали в загальній картині, що і оця група зазнала дуже жорсткого тиску. Чи виїжджають з окупованих територій наразі представники ЛГБТ-спільнот? Тому що ми розуміємо, що багато активістів, вони раніше були медійними, наприклад, так, що їх можуть впізнавати, за ними можуть стежити. Але наскільки можна говорити про таку тенденцію? Ну, таку тенденцію, по-перше, ці люди не мусять реєструватися, і тому ніхто не рахував, слава Богу. Але поміж спільноти. Але, звичайно, виїжджають, якщо відчувають свою небезпеку. І от питання просто про небезпеку. В Ордло там взагалі просто небезпечно. Тому сказати, що саме є люди, які відчули небезпеку саме через якусь агресію або якісь погрози, через те, що вони відомі були, те, що їх сексуальна орієнтація нетрадиційна для Ордло. Хоча ми чули про, власне, досить гучні скандали про те, що через таку орієнтацію вигнано декілька ополченців з рядів. Ну, тобто це така загальна... Зла внутрішньої армії навіть. Це такий, певним чином, це показує комізм взагалі цієї ситуації, коли намагаються людини визначити за однією характеристикою, яка, наприклад, навіть до політичних її поглядів не має жодного значення. Да. І, наприклад, ситуація, яка відбулася в Криму, законодавство в Російській Федерації на момент, коли Крим був окупований, наприклад, було прогресивніше щодо трансгендерів. І взагалі ситуацію переходу, трансгендерного переходу. Проте ситуація з, наприклад, медикаментозним чи психологічним освіченням для цієї процедури стала складнішою. І спочатку ті, хто планували зробити трансгендерний перехід, вони там лишалися, а зараз з цього саме тиск знову відчули і переїжджають. Така сама ситуація, перепрошую, що знову до Ордло, тому що проблема перетину, наприклад, контактної лінії, коли людина за документами ще має, наприклад, чоловічу стать, а вже вона пройшла період трансгендерного переходу і, відповідно, вже фізично виглядає як жінка. Для, наприклад, один з описаних нами кейсів, який ми знайшли, для цього нам довелося, щоб людину вивезти з цієї території, нам довелося контактувати з місією міжнародними, для того, щоб вони могли її перевести. Сприяли. Да. Тобто це проблема, проблему створює дуже велику, і та сама проблема для трансгендерних людей. Звичайно, ані в Криму, ані на території ОДЛО немає можливості повноцінно проходити всі необхідні медичні процедури. Тобто не вистачає ліків, не вистачає терапії, не вистачає просто людей, терапевтів, які б їх вели. Тому виїжджають, і не обов'язково, до речі, в Україну, виїжджають просто в ті країни, де цей перехід можливо здійснити. Чи важливо фіксувати випадки правопорушень стосовно дискримінації саме за такою категорією громадян? Да, це дуже важливо, оскільки, на жаль, коли нас міжнародні партнери запитують, що, власне, а де статистика, офіційна статистика, а поліція не любить взагалі жодним чином не тільки розслідувати, а навіть фіксувати, що підґрунтям для нападу, для насилля була ідентифікація стосовно відношення до ком'юніті ЛГБТ. І така ситуація, на жаль, не тільки в Криму і не тільки в Ордло. Ситуація така була в Запоріжжі, коли там намагалися провести фестиваль рівності. Така ситуація була у Львові. І тут ми, на жаль, не можемо сказати, що це тільки вплив Російської Федерації. Україна є взірцем в цьому сенсі. Поліція тільки зараз, коли з'явилися підрозділи справ людини, вона тільки зараз намагається вести цю
цю ідентифікацію взагалі злочинів. І коли десь рік тому мені запропонувала прокоментувати, що поліція за протягом півроку зафіксувала 75 таких випадків на підґрунті, насилля на підґрунті от таких якби категорій, то і вони питають, чи це багато, чи мало, чи це добре, чи ні. Я кажу, добре взагалі, що вони існують, зараз фіксують. Бо що взагалі про це кажуть. Да, бо насправді цих злочинів значно більше, але коли ми про це говоримо, то далі ми можемо говорити про, власне, фіксацію дискримінації. Бо нульова толерантність, коли люди кажуть, ну я не за, не проти, але які проблеми в них можуть бути? Але, на жаль, ком'юніті ЛГБТ постійно відчуває цей тиск, і просто і це призводить до того, що взагалі сам образ або навіть думка людини про те, що вона може до цього ком'юніті належати, а це ну виключно внутрішнє рішення людини, вона, на жаль, стикається з таким, якби з такою блокадою соціальною, що людина змушена думати про те, що вона стикнеться із агресією, із нерозумінням, із розривом якихось соціальних зв'язків, що призводить до дуже великої, якби великої проблеми, не тільки там просто юридично з точки зору прав, але й психологічно. Тобто люди в постійному стресі, і ну якби і це певний тиск взагалі на їхнє життя і діяльність. Да. Тому проблема не в тому, що ЛГБТ існують в Криму або в Ордло, або в Україні. Проблема в відношенні соціуму насправді до тієї різності, яку вони демонструють. Які ризики на сьогоднішній день є на окупованих територіях для представників ЛГБТ-спільноти? Ой, на жаль, ризики вони глобальні для всієї території Російської Федерації і впливу відповідно на ці території. Це погіршення законодавства, збільшення законодавчих норм стосовно моральних різних аспектів, як скрепи все більше і більше проникають в законодавство і відповідно практику Російської Федерації по відношенню до дуже багатьох речей. І це стосується, до речі, не тільки ЛГБТ, але це стосується, наприклад, відношення до різності гендерів, це стосується відношення взагалі до ролі жінки, бо законодавчо Російської Федерації на почві, скажімо так, церковної ідеології починається вимальовування дуже чіткої жіночої позиції в сім'ї. Пропаганда так званих традиційних цінностей. Так, ну, причому дуже дивних традиційних цінностей, якщо вони декриміналізують, наприклад, насилля в сім'ї по відношенню до жінки, то ну, це рано чи пізно має взагалі-то жінок у Росії якимось чином ну, якби, поставити перед питанням, а що ж тоді є традицією, якщо насилля не ніхто вже не карає, відповідно, що це традиція насилля в сім'ї відповідно до жінки. Це певне відкочування у взагалі правах людини на декілька кроків назад. Да, саме так, саме тому важливо Україні в цьому напрямку бути прогресивнішною значно, і є Стамбульська конвенція, яку зараз законодавчо ввели в Україні, це навпаки криміналізація сімейного насилля, до речі, не тільки по відношенню до жінки, по відношенню до будь-якого члена сім'ї, і до дитини, і до старших людей, і до чоловіка, тут все одно насилля не має бути в сім'ї. Це не може бути виправдане якоюсь традицією чи якимось церковними скрепами. Це дуже важливий аспект. І саме тому для нас важливо, щоб просто всі ті, ну, окрім, звичайно, повернення Криму і територій ОРДЛО, дуже важливий момент – це тут, в Україні, сформувати таке законодавство і таку практику захищеності людини в будь-якій категорії, в тому числі категорія ЛГБТ, категорія гендеру, чи будь-які інші категорії, які зараз, на жаль, призводять до насилля на цій почві. От, власне, ми говорили про фіксацію таких випадків дискримінативних. Ми знаємо точно, що наш канал дивляться на окупованих територіях, є така можливість. Якщо у випадку того, що до громадянина певного чи громадянки чинилося певне насильство або інші випадки дискримінації, куди їм можна звернутися, аби цю інформацію зафіксувати, принаймні? Ну, перш за все, оскільки ці, ще раз повторюю, ці території під контролем Російської Федерації, є російські, слава Богу, правозахисні організації, які можуть фіксувати, реагувати, і як в сюжеті «Свободи» було показано, що намагаються якимось чином навіть на території Криму, намагаються якимось чином захистити права ЛГБТ. Звичайно, існує прокуратура Криму, яка розглядає ці питання. Тобто, якщо поліція в Криму не реагує, то, звичайно, потрібно писати обов'язково в прокуратуру Криму, яка знаходиться тут, в Києві. Вони відкривають
справи, і вони дуже активно реагують на це. А з одного боку, з іншого боку, звертатися до правозахисних організацій, які знаходяться в Москві, в Пітері. Це, ну, я би сказала, ще два таких міста, де громадськість Російської Федерації, яка за права людини і готові підтримати, в будь-якому разі, як мінімум, зафіксує і зможе якби надати публічний статус цьому інциденту. Дякуємо вам дуже. Будемо, звісно, запрошувати вас ще і бажаємо успіхів у вашій діяльності. Олександра Романцова, заступниця голови правління Центру громадянських свобод, була гостею нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Далі переходимо вже до музичної теми. Сьогодні будемо говорити про сучасне звучання бандури і чекаємо в цій студії на появу музикантів з гурту «Шпилясті кобзарі». А поки що подивимося кліп у їхньому виконанні. Називається «Тиха ніч».